Через напругу в Азовському морі з Павлом Клімкіним зустрінеться верховний представник ЄС питань зовнішньої політики Федеріка Могеріні. Про це вона заявила перед початком другого дня міністерської зустрічі НАТО у Брюсселі. Перемови Могеріні та голови українського МЗС відбудуться завтра під час міністерської зустрічі ОБСЄ у Мілані. Ситуацію в Азові Могеріні також має намір обговорити з російським міністром закордонних справ Сергієм Лавровим.